продав Rolls-Royce, пішов на фронт. Це було передвиборчим гаслом. Незвично бачити вас не у нічному клубі власному, не у ресторані, а у стінах Верховної Ради. Таке нове відчуття, мені іноді самому кажеться, що це все не по-настоящему, але... Я швидко привикну. Ви насправді справжній джет-сеттер. Ви любите відпочивати, у вас є власний будинок у Єгипті. А зараз ви себе цим мандатом прив'язуєте до депутатського місця, тим паче, що зараз, у це хочеться вірити, голосувати за сусіда буде неможливо. Ну, я не збираюся мінятися, тому що я вважаю, що депутат має бути живим чоловіком. Я зараз люблю електронну музику, і якщо у мене буде можливість і настроєння, я буду... Приходите в клуб. Я надеюсь, что будет получаться путешествовать. Я считаю, что депутаты должны быть такими, какими они есть везде. Это будет по-честному. Тобто ви не збираєтеся відмовлятися від розкішного способу життя? А в чому розкошний? Вход в клуб – це не є розкошний образ житті. Не у кожного є машина, яку можна продати вартістю у півмільйона доларів. І зрештою, у гаражі ж ще залишилася не одна машина. Ну, знаєте, я вирос в простій сім'ї. І мені коли-то подумалось, що... Чому я не можу їздити на Rolls-Royce? Ну, це мені вистачило, я на ньому буквально кілька разів проїхав, і мені стало дуже неудобно, да, перед людьми, які на вулицях, які смотрять на Rolls-Royce. Я удовлетворив свої амбіції, все, більше мені на ньому їздити не хотілося. Більшість з ваших друзів і колег знають, але телеглядачі, напевно, що ні, що у вас є брат-близнюк. Чи ваш брат Алік зможе заходити так само по вашому депутатському посвідченню за вас голосувати? Теоретично, це, звісно, можливо, але, звісно, ми цього робити не будемо. Потому что он сказал, что ни за какие деньги, когда были шутки во время предвыборной кампании о том, что мы можем сразу ходить в два места и встречаться с большим количеством избирателей, он сказал, что он этого не сделает ни за какие деньги, что он, даже если его приговорят судом к этому, поэтому это, я думаю, невозможно.